Доброго вечора. Сьогодні ми поговоримо про культурну АТО. Як нам подолати російську культурну матрицю, що давно і надійно сидить у нас з вами в головах? Як перестати бачити і оцінювати себе очима колишньої метрополії? І головне, залежати від російських оцінок, неважливо, позитивних чи негативних. Як навчитися контактувати зі світовою культурою напряму, без російського посередника чи перекладача? І чи не час нам переосмислити імперські тексти Пушкіна чи українофобські тексти Булгакова? Одне слово – культурна АТО. І я рада вітати у студії сьогодні моїх дорогих гостей. Це брати Капранови Дмитро та Віталій. Доброго дня. Доброго дня. Юрій Макаров, Іван Малкович та сестри Тельнюк. Леся і Галя. Вітаю, друзі. Ідея поговорити про культурне АТО, так я вирішила назвати тему, культурне АТО, у мене виникла і укріпилась тоді, коли я побачила, як болісно реагують українці на різні заяви, часом ідіотські заяви Хлобистіна або Прилєпіна, на якісь акції Пареченкова або приїзд Кобзона в ДНР. І я зрозуміла, що нам це дуже болить, ми дуже переймаємося думкою цих людей чи діями цих людей щодо нас. Тому що паралельно, до речі, президент Чехії Земан зробив заяву антиукраїнську чергову, і ми на це не відреагували. Тобто український сегмент Фейсбуку, наприклад, на нього не відреагував. Всі реагують на ці саме на акції російських митців. Є такий перекладач Олекса Негребецький, він написав пост Фейсбуку, який звучить так. Оцей ваш Парічкін стріляв у того кацапа, що сидить у більшості з вас. Тому вам так болить. У нас сидить кацап? Брати Капранов, Дмитре. Ні, ну якщо говорити про антитерористичну, культурну антитерористичну операцію, треба визначити, що таке культурний тероризм для початку. А потім уже заходи. Тож, мені просто цікаво, чи ви відчуваєте. Давайте спочатку почнемо з того, чи сидить кацап в українцях, чи сидить в ментальності, скажімо, української інтелігенції. В ментальності, безперечно, не сидить, але в звичці, в інформаційному просторі, безперечно, сидить. Тому що ментальність українська сама, по суті, антитерористична, антикацапська. Тобто, ми частенько на цю тему говоримо, і говоримо, що український світогляд, він проти ватничества і колорадства взагалі. Українець не може бути ватником і колорадом, тому що він скептичний. Він іронічний, він на начальство дивиться завжди з підозрою, а що ти у мене вкрав? Тобто типовий українець – скептик до глибини душі. Ватник – не скептик, ватник – це така, знаєте, субстанція. Щодо інформаційного простору, на превеликий жаль, ми не можемо вімкнути жоден канал, щоб нам там не розказали про тих героїв, про яких ви говорите. А єдине питання до нас здебільшого, ми кажемо, хто є ті люди? Хто вони? Чому ми про них говоримо? Оце феномен, над яким ми зараз глибоко думаємо. Чому сьогодні люди, ми виросли всі на Кобзоні, русське поле для нас все, да? Ладно. Ну, хто такий оцей Парєчніков? Ну, чесно, я погано собі уявляю. А коли тобі дають перелік людей, яких ти взагалі не знаєш, не розумієш, і говорить, от бачите? Галя і Леся, йдеться не тільки про ватників. Насправді, навіть наші інтелектуали і навіть наша інтелігенція шукає ніби легітимізації своїх там дій чи думок, чи що вони шукають підтримку саме серед російських інтелектуалів і дуже, дуже вдячні. Так? Вони не шукають серед польських інтелектуалів, так? Чи серед британців чи французів, а саме через російських. Ви відчуваєте, що це є? Відчуваємо, звісно. Я думаю, що тут проблема в тому, що за ці роки інформаційний простір дійсно настільки був не нашим, і він настільки санкціоновано керувався, що всі ці герої Пареченкова і всі інші, вони стали якби частиною українського глядача. Глядач їх сприймає як свого, і в цьому велика дуже проблема. І тому і така претензія, тому така образа, тому такий погляд на це, тому що вважають, що так спрацювала вся ця інформаційна структура, яка завжди працювала проти України, насправді, що ці герої заходили в кожен дім вільно, спокійно, щодня в цих серіалах, в усіх інших речах.
Так, і, власне, українці – це та нація, яка ніколи не мала голосу. Вона не мала голосу не лише за останні, там, це ж не проблема останніх років, це не проблема навіть десятка років. Це справді проблема, яка вже століттями існує на Україні. Ми позбавлені власного голосу, ми позбавлені власної інтелектуальної думки, ми позбавлені власної літературної думки. Ми завжди були частиною великої імперії, яка до сьогоднішнього дня санкціонує і роздає санкції, що можна говорити українцям, що можна співати, де можна виступати, кому можна їхати в Москву, кому не можна. Тобто, власне, всі ці речі по сьогоднішній день ми не позбавлені ще у цього царя-батюшки, який є в нас, і якого ми боїмося, якого ми ненавидимо. Але, зрештою, мені здається, що усвідомлюючи оцю всю велику глобальну проблему, це не проблема Сходу-Заходу, це не проблема навіть ватників і неватників, це проблема загальна, глобальна, яка вже існує декілька століть. Mm-hmm. І ми повинні це усвідомити і знати, що вона по сьогоднішній день ще не вирішена. Війна так ніколи не припинялася, mm-hmm. Формаційно, в тому числі. А Юрій Макаров, чи можна розділити, от є люди, які кажуть, що потрібно розділяти політику і культуру, яку mm-hmm. несе, і велику культуру російську, яку несуть діячі. Mm-hmm. Чи можна це розділити? Я думаю, що це звичайна пастка. Річ у тому, що російська культура від самого початку, вона дуже ієрархічна. І вона дуже репресивна. Я маю на увазі культуру не як там суму певних текстів чи творів, а ту систему, матриця, щоб не шукати довго інше слово, сума контекстів, яка, скажімо, твердить, що от Пушкін – це наше все. От все. Розумієте? Поет – це Пушкін. Да. А фрукт – це яблуко. І в цій структурі виховувалися покоління і покоління людей аж до 91-го року. А коли потім змінилися, там, скажімо, шкільні програми, ця інерція все одно тривала, але вона була підкріплена, перепрошую, перевагами, штучними перевагами російського культурного продукту через те, що... Почнімо з того, що в Росії більший ринок. 140 мільйонів проти 46-47. Це автоматично. Після цього ці нафтодолари, вони все одно, хоча вони концентруються здебільшого, там, ми знаємо, в чиїх кишенях, вони все одно тонким шаром розмиваються по всій економіці, і в тому числі і по шоу-бізнесу, який через це має додаткові переваги. Просто тому, що там більше, тупо більше грошей. І нарешті третє. Російська держава, саме як держава, весь час інвестувала і продовжує інвестувати в свою культурну і ідеологічну, тому що це не віддільно, тому що ідеологія от в російській культурі, ідеологія від власної культури, вона її розділити хірургічно неможливо, навіть якось умоглядно. Це неможливо. Вона, ідеологія, є частиною цієї культури. Раніше, можливо, там була трохи інша конфігурація, і це була революційно-демократична культура, і з тих самих текстів висмикувалися трохи інші шматочки. Зараз з тих самих текстів висмикується інша послідовність, і це, так мовити, патріотизм і якась уявна, абсолютно фіктивна моральна перевага, от з якої, якісь набуті там моральні вершини, з яких представник цієї культури має моральне право повчати всіх від тупих і аморальних американців до тупих і аморальних хохлів. Те, що ми знаємо, відкриті бюджети, як російська держава фінансує цю експансію. Скільки мільярдів рублів щороку, угу.
При тому, що ми не знаємо закритих бюджетів. Вочевидь, що є ще якісь канали, і цілком очевидно, що вони існують, ми їх, так мовити, бачимо і спостерігаємо, це просто, але не можемо підтвердити це цифрами, це оціночно. І ось ці три фактори, вони визначають те, що після 91-го року, коли Україна, в принципі, могла перейти на свою власну мову, як в буквальному сенсі, як мову, так і в переносному сенсі, на свій культурний код, вона цього не зробила. Були окремі спроби. На якихось ділянках це справді вдалося. Але в цілому, якщо ми бачимо, кіно, російські фільми в українському прокаті ідуть дуже широко і досі без жодних обмежень. Варто просто подивитися афішу. Якісь окремі фільми зараз схаменулися, давайте ми їх трохи прикрутимо краник. Але все одно система не змінилася. Телебачення, перепрошую, 80, якщо не 85% контенту українського телебачення, в цілому, якщо брати, це російський продукт. Або продукт, зроблений в Україні, але на замовлення Росії. Ті самі серіали, які знімалися в Україні, але російською мовою. І там ментів вдягали в російські однострої, і на машини чіпляли російські номери. Те саме з шоу-бізнесом. От в мене зараз ми ще дійдемо до книговидавництва. Шоу-бізнес нічого не змінилося, правда, коли почалась війна? Чи змінилося щось? Ну, власне, якщо от 91-й рік ви згадали, і у нас просто є дуже коротка і дуже повчальна історія, і дуже правдива, і вона абсолютно дуже страшно звучить. В 91-му році нас з Лесею запросили в Москву, і ми поїхали, зняли там кліп, і познайомилися там з їхньою, з частиною їхнього шоу-бізнесу. І вони так дуже почали нас обласкувати, так би мовити, і запрошувати в один концерт, і в другий, і начебто нас, от, знаєте, як обхажувати дуже сильно. І коли ми сказали абсолютно прямо і конкретно, що ми не можемо там брати участь в тій програмі чи в тій, тому що ми українські виконавці, ми співаємо тільки ви ж бачите, які у нас тексти, там Течіна на той час був все. От що ми вони сказали, та ні, це нічого, це не страшно, це буде навіть ваш імідж, пускай це буде вашим іміджем, тільки от візьміть участь там утрення зв'язати, на той час були такі як гості програми, от це не, ваш український язик залишиться для вас як іміджем, ми вам його залишимо. Коли ми сказали своє ні, ми не можемо, а один з цих чоловіків, як дуже, дуже крупна фігура, на якій зараз там працюють наші українські зірки, він сказав, нам в приватній розмові, він мав до нас таку особливий якийсь такий респект і симпатію, він сказав, ви навіть собі не уявляєте, що буде відбуватися на вашій Україні з музикою. Вся територія давним-давно поділена. Вам не дістанеться абсолютно нічого. Весь ваш патріотизм – це ваш удаваний патріотизм. Ви з ним і залишитесь у себе в хаті, і будете у себе співати. Ви нікуди не прорветеся. Все телебачення в наших руках. Всі концертні майданчики в наших руках. Всі піар-агенції працюють від нашої, з нашого боку, контрольовані нами. Абсолютно. Я тоді не повірила, ні я, ні Леся. Ні я, ні Леся. Ми не повірили в це. Ми якось на російську культуру ми, так як в крихітці Цахісі, ніби от ми якось дивимося тими очима на культуру російську, от як ми крихітку Цахіса, як бачили герої, так. Крихітку Цахіса, такого красивого, прекрасного. Мені дуже показовий був факт, я якось втрапив програму «Познер вів» зі Стінгом. І ось Познер питає Стінга, так, з таким придихом, а скажіть, будь ласка, а яких російських музикантів ви знаєте, любите? Стінг так, ви знаєте, мені так незручно. Ну, я знаю Рахманінова, Прокоф'єва, але він питав про сучасну музику. І я зрозумів, що в світі, як ми, на жаль, невідомі в Європі наші, так само і російські невідомі. Тому ми абсолютно на одному рівні, і Стінг вирвав для мене цю волосинку з Цахіса, і я раптом побачив, що воно так. А ще ви говорили про літературу і культуру. Я недавно, і політику,
я натрапив на Тютчева. Як він відреагував на польське повстання 63-го року? Це, слухайте, це дивовижно, це один до одного так, як реагують на тепер на наші події росіяни. Тоді абсолютно засудили Росію вся Європа, Великобританія, Італія, Іспанія, Голландія, навіть Османська імперія, всі їх засудили. І Тютчев пише вірші. Що, ну, яка там лож, які там в одній руці Біблія, в другий нож, там, як вони атакують, що це, що на Росію, на таке, з таким всесвітнім злом, це, виявляється, накинулося на Росію. Ну, так клівітникам Росії, клівітникам Росії, це хто клівітники Росії? Французькі депутати. Каже, відімо. Вилікати, о Русь, що раз на тебе так всі. Тобто висновок абсолютно. Та саме. Роль великої жалібниці з отакенною ножакою, яка захоплює весь світ, Кавказ, Сибір, захопило, знищено за час захоплення Росією Сибіру, зникло взагалі 75 національності просто зникло. Та вони продовжують зникатися. Їх це продовжують, але їх просто ніколи вже це ті, які ніколи не повернуться. Ми зараз підемо на рекламу. Дуже цікава тема почалася. Ми говоримо про те, як відірватися від культурної російської пуповини, яка тримає нас. Будь ласка, лишайтеся з нами. За кілька хвилин повертаємося. Ми продовжуємо розмову про культурне АТО. І, зокрема, ми от закінчили надзвичайно цікавою темою, як варто переосмислювати імперські тексти російських класиків. Ми запитали у літературознавця Олександра Бойченка, яка його думка щодо переосмислення текстів російських письменників. Будь ласка, ось що він думає. То, що Булгаков був абсолютним українофобом, то є ясне, як божий день. Те, що Пушкін мав абсолютно імперську свідомість, так само. Те, може, найдивніший випадок Бродського. Так? Тобто, що тобі, Йосип, не хватало, спитали би ми його. Так? Тебе посадив Радянський Союз. Ти виїхав, втік від нього. І коли ця імперія, яка тебе репресувала, валиться, ти починаєш обурюватися українцями. Так що, зрештою, ні Пушкін, ні Булгаков, ні Бродський зовсім до моїх улюблених не належать. Так що мені, в принципі, все одно, що би вони сьогодні говорили. Але я думаю, що говорили би Крим наш і такі були б новороси. Або собі уявити, що би Достоєвський не говорив. Це ж був шовінюга, абсолютний фоб усього, що лише є на світі. Крім Кацапії, чи треба це розмежовувати? От не дуже легко це розмежувати у випадку літератора. Тобто у випадку музиканта, там якогось живописця, це легше розмежувати, тому що він працює не словом, і відповідно він може бути хоч би який ідіот, але при цьому геніальний художник. А письменник працює словом, і все, що він робить, відповідно, все, що він проговорює, стає частиною його творчості. Тих, хто або нічого в політиці не розумів, або лише умів щось шкідливого в ній наробити, давні греки назвали ідіотами. Сьогодні 95, мабуть, відсотків російської культури роблять ідіоти. От в мене питання, що робити з цими текстами і з цими. От дивіться, ми ж кияни сприймають Булгакова як свого, вони люблять. Вони, очевидно, так, перечіпляються в тексті за ці українофобські моменти, але однаково це Булгаков теж наше все. Як підходити нам до цих текстів? Ну, якщо дозволите, просто мене розпирає. Я думаю, що треба усвідомити нарешті цю дистанцію, так як, скажімо, ну, припустімо, алжирці не сприймають там Сартра і Камю як своїх, хоча нібито там один з них просто звідти виріс. Ні, це частина ось тієї культури. Так само, і це не означає, що ми маємо взяти і спалити там всі книжки, але ми точно маємо знати, що воно чуже. Причому, коли зараз йде ця хвиля
значить, Крим наш з боку нібито цілком пристойних Гришковця чи Тетяни Толстої, да? Ми маємо розуміти, що воно сидить там десь у мозжечку, від людей, від яких ти ніколи не міг чекати. Ну, от, скажімо, була така свого часу надзвичайно популярна поетеса, бардеса, новела Матвієва, якою шістдесятники захоплювалися. І раптом вона видає такий текст про, значить, Крим наш і Бендер, що просто хоч стой, хоч падай. Юна Морець, чудова Юна Морець, яку всі любили, тому що йожик резиновий з дирочкою в правом боку, або там поні бігають по кругу, здавалося б, ну щось таке світле. От, а вона сьогодні текстуально, цитую, «Ватник, я і колорад», пише вона, вірш, це вірш такий, «Ватник, я і колорад» починається. Що має бути з вухом у поета, який, кажуть всі, що та ні, ну це в неї вже маразм, не треба, ні, не маразм, вони так відчувають, розумієте? Так, значить, це така... Їх треба рятувати, проблема виявляється не в українцях, як змінилася тема програми. Про Кацапа треба убивати в них, їм треба рятуватися від імперії, від імперського впливу. Це вони проблема. Бідні, вони жертви. Це вони жертви, але це їхня проблема. Їх треба жаліти, але розуміти, що це інша планета. Наші критики нам скажуть про те, що ми закликаємо до ізоляції, до такого, до психології обложеної фортеці, що скажуть нам, що будьте широкого світогляду, широких поглядів, будьте лібералами. Будь ласка, Дмитре. Я Андрію дуже вдячний за точне формулювання. Є таке страшне слово, яким робиться оця от окупація культури. Називається вона «наше» або «наше». Наше кіно, наша історія, наша там, література і так далі. От треба зрозуміти нам, що наше – це наше, а їхнє – то їхнє. Правильно Андрій сказав, що вони чужі. І історії наші рухалися паралельно. Дмитро, от можна я додам? От просто навздогін. Кілька днів тому в своїй іншій програмі я запитала Сергія Грабовського про те, чому українці заглядають в рот росіянам. Так? І Сергій Грабовський відповідає мені, тому що постколоніальні народи бачать себе очима метрополії. Так? Ми винесли це в заголовок. Так, що постколоніальні народи, ми заглядаємо в рот, тому що постколоніальні народи бачать себе очима метрополії. Знаєте, що почалося? Ну, в коментарях люди почали казати, що я провокатор, що це все це, що це тільки про ДНР і ЛНР, можна сказати, що ми не такі, і так далі. Тобто мені виглядає, що люди не розуміють, що є наше, що не наше. У людей немає цього розуміння. Треба зважити, що на таких людей, наприклад, ну не то, що як я, які виросли на Західній Україні. Так трапилося. Це я не виростав на російській культурі і літературі. Ну, це звичайно, це не є плюс, тому що це чудова література, і ми тут не говоримо, ми не хочемо принизити російську, бо це би було смішно. У Булгакова є чудові твори, їх можна читати. І ми мусимо і всіх є, звичайно. І ми розуміємо, чому там я можу думати, чому Бродський цього вірша написав, тому що його. Ну, вчителька Анна Ахматова Горенко, вона казала, ну, коли записує Чуковська розмову з нею, як вона поморщилася тоді, коли мене говорили про Україну, там вона, я не люблю язика, мамо, ходімо. Тобто вона це не розуміла, я розумію, що от Бродський з того крила. Але я виростав, наприклад, і море діток з Західної України, наприклад, я, коли казали «реб'йонок», я думав, що це «рибинка». Там, коли я дивився, в нас, при тому, що в нас жили люди, вони були свого часу гнані, так само з Ленінграда, професори, він був член-кореспондент, але це були наші люди. Мій тато, коли ми були на полі, там зрібали сіно, навіть розказував їм про наших лісових хлопців, цьому старому професору. Це були дуже такі вірні люди. І ми не мали ніякої... У нас же ж рекреаційна зона приїжджала. Ми як родина були вже, вони 30 років до нас приїжджали. Їхня внучка говорила, вони казали, що є там Березів і є Ленінград. Найкраще місце. Але знову ж таки, коли я з ними, пам'ятаю, дивився фільм, телевізор, ми «Як закалялась сталь». І ось я дивлюся,
І мені так, я починаю червоніти внутрішньо, ніхто нічого не реагує. Ну для мене, я ж Руданського читаю, закалялась. Я знаю гартувати, у нас кузня, коваль, гартова, закалялася. Ну, закалялася, перепрошую. Я тільки так і сприймаю. Так. Ніхто Іван, так, але нічого. Проблема в тому, що величезна частина людей бачить це як своє. Ми запитали українських митців також, що вони думають, як оцю матрицю долати в собі. Ось яка їхня думка про те, як нам цю повинно розривати. Будь ласка. Я думаю, що страждати від комплексу молодшого брата в саме от культурному плані не можна, коли в країні йде війна, коли вже настільки така ситуація, що ми просто бачимо, як щоденно гинуть українські молоді хлопці, патріоти, найкращі сини своєї вітчизни. Як би це пафосно звучало, але так є. І в той же час ми там коментуємо, що сказав Дмитрій Биков, і чи достатньо він лояльним був до українського питання, і що він там про це думає. За великим-то рахунком, врешті-решт, от це культурне приниження, це ментальне приниження, теж одна з причин тієї ситуації, яка зараз є на Донбасі, яка зараз є за великим рахунком по всьому українському простору, бо ця от боротьба, вона ж триває. І ви собі свої 24 години. Якщо ти ці 24 години, півдня або 12 день світлового дня віддаєш ворогу, віддаєш його попсі, його третьосортному серіалу. В цей час існує розкішне кіно Польщі, Угорщини, іспанське кіно, італійське кіно, інші культури. І врешті власна культура, та навіть азербайджанці не мають стільки російської попси, скільки нас. Це закон витіснення. Якщо ти ставиш собі в свідомість це, значить ти обкрадаєш себе. Треба просто сказати зась, викинути сміття із екрану, із голови. Ми надто добрі. Ми ніби думаємо, що ми перемогли, а воно триває. А вони ж не думають, що ми перемогли. Так? Чому ми не палимо книгарень, в яких немає українських книжок? От я б їх палив, хай мені кажуть, що я фашист. Ну я б кілька їх спалив, і брехня. Одну, другу, третю, п'ятій би було б вже справедливо української літератури і іноземної. Ми повинні пережити якийсь період абсолютної відмови від всього російського, від хорошого, від поганого. Це як той Гуцул, котрий мріяв, щоб попри нього пропливали всі міліціонери в гробах. І коли золота рибка йому сказала, що серед них є хороші, він сказав, добре, хай хороші пливуть в хороших гробах, а погані в поганих. Так, і у нас мав би статися якийсь карантин такий, щоб ми прожили якихось кілька десятиліть взагалі без цього російського. Воно нам, зрештою, дотепер заміняє весь світ. У нас є ми, як якісь такі меншовартісні, а все інше є в Росії. Насправді, в масштабі світу Росія – це є чорна діра, і її культура – це якісь кілька відсотків того, що робиться у світі. І якщо б ми від цих кількох відсотків просто відмовилися, ну, то це була б для нас деяка втрата, але натомість ми б відкрилися на 90 з чимось іншим. Потихеньку вони самі просто собі шкодять в цьому сенсі. І я не думаю, що треба щось робити. Треба залишатися самим собою. Якщо говорити про творчу верству, то просто треба бути, от полежатися, не треба нічого робити. Йому треба просто... Нам треба тихесенько посидіти на березі Дніпра і почекати, поки його тече, понесе. Треба займатися тим, чим займаємося. Один гірший, другий кращий. Ми, власне, і займаємося. Створюємо просто нові українські пласти культури. Українська культура, вона в основному розвивалася як культура протесту. Ну, це як Майдан. Чим більше Майдан розганяли, тим сильніше він ставав. Давайте поговоримо і поміркуємо про повний карантин від російської культури. Чи це можливо? Чи це буде демократично? Чи ми витримаємо це? І чи ми готові до цього? Я знаю, що Юрій Макаров запропонував тимчасово, хоча б на час війни, закрити шлагбаум для російських книжок. Як це сприйняла спільнота, зокрема інтелігенція? Дуже хвороблива. Я собі дозволив колонку на сайті «Українського тижня» і зовсім не чекав такого розголосу. Тобто там, ну, мені казали, що це там людина, ну, трохи хвора там після операції, у неї щось сунулося в мізках, що це полемічне загострення, або, ну, просто от з'їхав. Я цілком, так би мовити, тверезо на цьому наполягав.
Виходячи з того, що, чекайте, ми все одно живемо в цифровому світі. Повністю перекрити доступ культурному продукту неможливо. Але хай би принаймні він не нав'язувався так, як він сьогодні нав'язується. Є певні символічні ситуації. От, скажімо, та конструкція, яка в книжковій торгівлі склалася, коли сьогодні, я не знаю, скільки відсотків російська книжка займає на ринку книжковому. Так. Ну, це... В центрі Києва напроти ЦУМу, цей, коли росіянам читай належить, город. То вона там, читай город. А що у нас не належить росіянам, перепрошую? Тобто, тут треба... У нас мережа книгарень є, не належить росіянам. Так, це є єдина мережа, так? Єдина. Усі, тобто, пробачте, я правильно розумію, що усі мережі книжкові, які є в Україні, окрім Нієві, належать Росії. Не просто Росії, а російському видавництву одному, там, я не знаю, напряму через посередників, але це факт. І вони не зацікавлені в тому, щоб там була. Або задля годиться, вони тримають десь в куточку одну поличку чи дві полички, етажерочки, значить, з українською книжкою. Для українських книжок. А пробачте, будь ласка. Взагалі і полички не мають тоді, якщо на те пішло. Чи може цього був проведений експеримент на Львівському форумі, не пустили так масово російського видавця. Оце відповідь, до речі, всім скептикам. Цього року на форумі стався унікальна подія. Не знаю, з яких причин, але там було дуже мало російських книжків. Але шуму і обурення щодо цього теж було дуже багато. А тепер давайте запитаємо видавців. Який результат це справило на українського видавця? У нас плюс 20-25%. Це правда. Пан Іван не дасть збрехати, у нього теж плюс. І по асортименту ще звернуть увагу. Стали купувати те, раніше купували тільки хіти. Зараз стали покупати весь підшерсток. Ну, може, це також на хвилі, на такі патріотичні хвилі, це теж є. Ми з вами про це вже давно говорили, що якщо виходить авторське право, то там Пушкіна, Лермонтова, ми можемо самі видавати. Так. І не пускати. Тому що, чому? Точно. І ми повинні, наші фабрики будуть заробляти, ну, наші видавці і так далі. Розумієте? Ми зараз, друзі, йдемо на рекламу кілька хвилин, і ми повертаємося до розмови про культурне АТО. Продовжується програма «Ціна свободи». Ми говоримо про культурне АТО, про те, чи можна і чи реально перекрити тимчасово шлагбаум для російської книжки. Кажуть, що от більшість перекладів новинок, які виходять на Заході, все ж таки роблять росіяни, що ми не обійдемося без цього посередника, який перекладає нам на нашу російську мову новинки філософії там чи... чи літератури західної. Це не робиться в Україні просто тому, що цей продукт нема де продавати. В тому числі, і якщо я розумію, що паперова книжка – це лише частина продукту, да? Решта має просуватися і дедалі більше просуватися в мережах для айпедів, для там, читалок цих, для просто для комп'ютера. Але дуже важливо, от навіть символічна вага паперової книжки, якщо вона є, і з неї все починається. І якщо припинити цей потік, то тоді, що хіба в Україні бракує сьогодні вже людей, які могли би те саме робити і перекладати. Ну, я вам скажу, що бракує, що в такому бракує, великому обсязі. Так. Ну, давайте не будемо кривити. Все ж таки ми не можемо так, щоб всього охопити. Тому от книжки, які... Зараз з суботи на неділю, можливо, і не можемо. А за 2-3 роки... Ні, я згоден, але книжкам, от цей шлагбаум ставити книжкам якимось культурним, філософським... А скажіть, будь ласка, от дуже цікаво, скільки заходить культурних книжок? Я чесно кажу, що друзі, не знаю. Скільки заходить, який відсоток культурних, а який трешу заходить? Так, є ти в десятку. У мене до всіх оцих скептиків, які говорять, що ми тоді не будемо отримувати новинки. І питання, а ви знаєте, скільки процентів в загальному книжковому потоці займають переклади новинок літератури? Тобто кілька процентів є, і хвостом заходять... В основному йде Pulp Fiction, пробачте за український вислів. В основному йде всіляке лайно.
Ми бачимо, що продається в книгарнях. Давайте будемо давати собі звіт цьому, а тоді вже говорити на тему, можна чи не можна. Галі і Леся Тельнюк, от дивіться, що робити з шоу-бізнесом? В книговидавництві ми можемо, скажімо, якось це регулювати. Так? Шоу-бізнесом каже, що не можна забороняти російських акторів, нехай люди проголосують ногами, просто не прийдуть на їхні концерти. Не прийдуть? У мене питання. Не прийдуть? Взагалі, я би сказала, в музиці ситуація найгірша. Якщо ще, скажімо, з художниками, з книгами, зрозуміло, а в музиці ситуація просто катастрофічна. І ми можемо опинитися, і вже опиняємося. Ми вже опинилися. Та, на рівні того, що ми втратимо взагалі свою музику сучасну, так би мовити. І ми просто її втратимо, тому що вона вже, по суті, втрачена. Ті люди, які можуть, які талановиті, які мають право, вони не можуть записати ні диска, вони не можуть навіть свій матеріал донести. Так само... вони, тому що у них немає жодного ефіру, ні радіоефіра, ні телебачення, вони ніде. Навіть цей канал, який мав свою програму трошки з Марічкою Бурмакою, яка трошки намагалася щось сама як музикант зробити і витягнути когось іншого, нічого немає. Зараз немає де музиканту взагалі сказати і виступити. Скажіть, так, чи це правда, що російські виконавці не платять за ротації на українських FM-станціях, а українські мусять платити за те, що крутять їхні пісні. Це правда чи ні? Це правда. І очевидно, з цього виникає одне, що ці FM-станції належать, ясно, що кому. Вони належать тим людям, які живуть і працюють в Москві. Більше того, іще одна правдива історія про сестер Тельнюк і таких, як сестри Тельнюк, тобто, які працюють в такій музиці. Прийшовши на одну із популярних телевізійних станцій, з готовою відеороботою, нам сказали, що вони її ніколи не візьмуть, навіть за гроші. Що є певна група українських виконавців, яких вони не візьмуть навіть за гроші. Тобто вони настільки розуміють, що ми можемо... що ми є певною загрозою. Що ми є загрозою просто їхньому цьому імперському кодлу і цьому покривалу, що ми будемо робити ці дірки, крізь які буде йти світло, і на людей буде все-таки це світло потрапляти. Чи ми бачимо український музичний продукт по телевізору. Ми його не бачимо. Його немає. По жодному каналу. Значить, треба провести ревізію власників. Виходить, що ми маємо власників українських телеканалів і радіостанцій, які олігархи, які орієнтовані на Росію. Або просто через відсоток систему, там, відсоток українського, так? Скільки має бути середників. І в прайм-тайм має бути, тобто має бути законом. Ні, ну певні квоти, припустимо. Ну квоти, але у нас були квоти. От говорили про квоти, що ну, треба чекай, квоти українським музикам. Воно зараз, не працює. Зараз, коли є парламент ніби про український, якщо зараз вони цього не прийняли. Зараз я вважаю, що це не то, що квоти, коли 12-та година ночі, то ми з сином, о, зараз ми послухаємо канал українську музику. І вона тоді включалася українська музика. Ну вибачте, я вважаю, що треба прайм-тайм, щоб і говорили українською мовою. Я сподіваюся, що зараз у Верховній Раді нарешті будуть давати слово тільки, щоб українською мовою промовляли в парламенті. Хто, хто це не робить, друзі? Хто це не робить? Хто це не робить? Бесіє. З цим стикнулися в багатьох країнах. Французи дуже послідовно, багато років поспіль проводять цю політику. В канадському Квебеку, коли там почалися певні тертя, вони впровадили так само цю систему культурних квот і нічого не померли. Мене вразило, що в Квебеку вони настільки захищають свою французьку мову, що вони навіть не вживають на слово комп'ютер. У Франції кажуть комп'ютер, а вони кажуть ординатор. Тобто вони навіть в цьому хочуть бути інакшими. Але дивіться, мене цікавить також, хто це не робив і не робить протягом 23 років. Дивіться, в ситуації, коли наскільки потужно працює російське лобі у нас, коли працюють радіостанції розмовні, які заводять нас в російський контекст, де події політичні, культурні України коментують ніхто інший, як російські тележурналісти і телеведучі. Коли найбільш рейтингові ток-шоу у нас в Україні ведуть російські телеведучі також. І знову ж таки, заводячи у свій контекст. Ми живемо в постмайданному суспільстві, яке в якихось окремих ситуаціях навчилося доносити свою думку до верхів.
І хоч зараз і фронт, іде війна, і не треба розгойдувати ситуацію, але разом з тим ми можемо донести до верхів свою позицію і наполягати на тому. І принаймні, як мінімум, не мовчати і не робити вигляд, що нічого не відбувається, і що ми нічого, принаймні, от ми, що ми тут можемо зробити? Можемо. І той факт, що зараз іде війна, це, зрештою, ну просто воно напрошується. От це є привід для багатьох людей, які, може, не хотіли б внутрішньо, не наважувалися б, яким здавалося б, що це таке, от, повернутися до решти світу, там, від Польщі до Європи і Сполучених Штатів, це, бачите, ізоляціонізм. Так от ті люди, які боялися, що їх можуть звинуватити в ізоляціонізмі, вони можуть скористатися цією болючою ситуацією, в якій опинилася Україна як країна, народ і як держава, і врешті-решт вольовим шляхом піти на це. Моє питання в тім, чи є в парламенті і в політиці люди, які візьмуть на себе відповідальність і будуть достатньо мужніми, щоб перекрити ринок книжковий, так, притік книжок, щоб заборонити в'їзд принаймні цим одіозним виконавцям, які критикували якщо Україну. Якщо ми будемо підтримувати тих decision-makerів, наших. Якщо ми їх не будемо підтримувати, їм буде важче. Якщо ми їх будемо підтримувати, їм буде значно легше. Їх, на жаль, доводиться не підтримувати, а примушувати. Ну, примушувати. Досвід показує, що влада, якщо її не... Зараз пристойне слово підбив. Не стимулювати періодично, в тому числі майданами і штурмами, то нічого так доброго не буде. Тому наша задача – знайти інструмент, як їх стимулювати до цієї роботи. І не треба думати, що прийшла хороша влада. Влада прийшла дурна, і влада прийшла безпомічна, і влада прийшла, яка не розуміє культурних потреб так українського народу. Так ніхто навіть не писав в своїх програмах, так, перед виборами взагалі слово «культура» не було. Влади. Нікого це не перепрошує, не бембеє. Розумієте, а ти, якщо говорити про музику і про те, що людський мозок сприймає саме музику, усіма своїми клітинками мозок сприймає лише музику, навіть не літературу, ні художнє мистецтво, а от саме музику, звуки. Навіть не мову, а перш за все оце от звуковий сигнал, то уявити собі, скільки мізків вже зіпсуто і стерто, і взагалі стерта ця програма сприйняття чогось українського в контексті взагалі в поєднанні з музикою і з нотами і в якійсь такій музичній архітектурі, то це навіть страшно уявити, скільки за 23 роки, що покоління, яке здатне сприймати українську музику, не виросло. Воно народилося в незалежній Україні. Але воно виросло буквально, я не знаю, одиниці, це 1% із 100, які абсолютно свідомих, яким так склалася така доля в родині, щось, які батьки там привчали до якогось українського, до нормальної української музики і до пошуку цієї музики. А взагалі ми втратили це покоління. Треба виробити якийсь такий, так, щоб створилися умови, і ми повинні всі до цього прикластися, щоб це було... Повинні створити якогось такого... звернення листа, то, що робити. Зараз починаємо писати. Але купа, щоб людей культурних, що треба зробити? Наприклад, на трьох аркушиках написати, там, що ми би хотіли, тобто, що ми бачимо, найвідоміші діячі культури. Цього багато було, цього багато було, воно чомусь не працювало. Ні, було, але тепер ніби інша рада. Я знаю, що було, я сам підписував, але можна ще раз таке спробувати. Ні, от зараз якраз час. Ну, а чому? А чому? Треба. Це я вважаю, що суті отверзаться, ніхто нам не відміняв. Що нам заважає зібратися? Сказати те-то. І скласти цю програму. Я би сказала так. Перший пункт – заборонити музику взагалі, крутити будь-яку в загальному транспорті і, скажімо, в магазині. Ні, а я вважаю, що де... слово «заборонити» ну, не має бути. Оце вже починається інтелігентський дискурс. Ні, це справа в тому, що людина має право на тишу.
І ніхто так само не має права. Ніхто не має права гвалтувати мої вуха. Чому? Хто їм дав таке право? Як сказав добрий Юрій Макар, він сказав, що не можна забороняти тексти, треба забороняти контексти. Я правильно зрозуміла? Я думаю, що це добре завершення. Я сподіваюся, що нас правильно зрозуміли з вами. Я думаю, що якісь речі, які ми сьогодні озвучили, є зовсім новими для наших глядачів. Дякую дорогим гостям, брати Капранови, Юрій Макаров, Іван Малкович та сестри Тельнюк, Галя і Леся. Дякую, що були гостями Ціни Свободи. Дякую, що дивитеся нас. Лишайтеся, будь ласка, з телеканалом «Тилайт».